ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю вас. 8 малюків народилися уночі у обласному центрі. З них одна дівчинка та 7 хлопчиків. Про це повідомила чергова акушерка приймального відділення Хмельницького міського перинатального центру Катерина Юхимук. Найменша вага новонародженого – 2 кілограми 520 грамів, найбільша – 4 кілограми 450 грамів. Проект з реконструкції Хмельницького парку культури та відпочинку імені Михайла Чекмана продовжують розробляти львівські архітектори. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. Архітектори взяли за основу зібрану ними інформацію про парк та пропозиції містян. Свої напрацювання проєктанти двічі презентували на громадських обговореннях у Хмельницькому. На початку року ми виділили 500 000 гривень на проектно-кошторисну документацію. Наразі у нас вже є перша частина документації, це далеко навіть не є половиною. Вона ще буде дороблятися і дошліфовуватись. Просто підрядник має такий європейський підхід, що кожного разу, коли вони щось робили, вони презентують громадськості і обговорюють, чи правильно та вони що роблять, чи неправильно, і як його бачать взагалі мешканці. Ми заключили угоду на 400 тисяч гривень, і ми не певні, що цього року будуть роботи повністю на цю суму виконані. Цілком вірно, що цей об'єкт буде перехідним і остаточно розрахуємося з підрядником вже наступного року, коли будуть виконані остаточні роботи. Я думаю, що остаточні роботи будуть виконані в січні-лютому наступного року. Сьогодні о 10 ранку у обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді розпочнуться змагання із спортивної гімнастики. Це буде відкритий чемпіонат міста Хмельницького серед дівчат 2003 року народження та молодших. Заступник директора центру Анатолій Бурчак повідомив, змагатимуться 100 спортсменів протягом 2 днів. За його словами, на чемпіонат у Хмельницький приїхали гімнасти з Тернополя, Рівного та Черкас. Відкриття змагань о 14:20. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Побачимось.